Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З нагоди вшанування пам'яті Олександра Блестєва, керівника ОУН у місті Хуст, поручника Карпатської Січі біля його могили у селі Стеблівка провели мітинг реквієм. Олександр Блестєв похований на нашому старому кладовищі, адже його було на той час ув'язнено, закатовано і розстріляно неподалік нашого села Стеблівка. Доречно відмітити, що за доносом зрадників його були знайшли у родичів у селі Кіриші, де він переховувався. І щорічно із працівниками державних установ, з учнями школи, в день його народження, річницю Карпатської України 15 березня, ми йдемо вшановувати його пам'ять. Представники духовенства провели панахиду. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Олександр Блестєв прожив усього 23 роки. Проте своїм життям залишив нам яскравий зразок мужності, готовності стати до важкої праці у вихованні молоді, незламності у поглядах, твердості у вчинках, любові до України. Проводячи різні заходи, мітинги реквіями, інформаційні години і тому подібне. За деякими даними та усними переказами, його тіло знайшли підлітки Орос і Магей. Повідомили про це свого родича Поповича і без панахиди священника вони віддали тіло землі. Після битви на Красному полі Олександр Блестєв залишився у Хусті. Він мусив опікуватись двома меншими братами. Тому перші дні окупації переховувався. Один із сусідів зрадив його, і ворожі жандарми його арештували. Олександра Блестєва помістили у хустську в'язницю. Уночі поставили його перед судом Угорської народної ради міста Хуст. Рада винесла вирок – смертна кара. Але знаєте, де війна починається? Знаєте, де? Війна дуже часто починається у класі. Там, де ви вчитеся. Коли ви один одного не любите, коли один над одним знущаєтеся, б'єтеся, коли ображаєте один одного. Це все є війна. Коли не слухаєтеся вдома батьків, а в школі вчителів, це все є початки тої війни. Тому ви мусите виховуватися належно. Олександр Блестєв є прикладом справжнього патріота, адже до останнього подиху чоловік хотів жити у вільній країні.